Привіт, народ! І я постараюся швидко окреслити цю всю ситуацію, хоча в мене є чимало, так би мовити, ракурсів в голові на цю тему, тому я не обіцяю, що відео буде прямо коротким. Ні, не дивлячись на те, що я зараз буду говорити, давайте я вже зроблю анонс, так би мовити, відео більше в стилі роздумів, тобто в мене тут не буде останніх чуток, раптом ви сюди зайшли послухати останню сплітню. Це явно не про мене, не про мій канал, не про мій контакт ні дня, ні разу, але тим не менше я хочу обіграти нашу трійку – Трамп, Путін та Зеленський, що з цього вийде. Звісно, частково спираючись на статті, але мені важливо все ж таки стратегічне бачення. Тож, ми починаємо. Давайте почну, так би мовити, з самої головної фігури, на яку всі отак от моляться. На Трампа. Що він може нам дати? Насправді, Трамп може багато чого дати, нам би сформулювати, так би мовити, цю всю тему. Тобто, у нас з Трампом є чимало лагів. Це при тому, що Трамп, як я казала взагалі-то, має другий термін президентської каденції. Тобто, це не можна довести до такої ручки. А у нас виходить. Тим не менше, я не буду казати зараз, що Трамп там прямо всюди правий. Тобто є певна політика, якої не розуміють Штати. Давайте я це зараз проговорю. Тобто є речі, які для нас очевидні, але може не очевидні Заходу. Давайте я використаю свій канал і ще, так би мовити, для цього. Тобто я зараз буду говорити для тих людей, яким я зроблю субтитри. Тому що, я думаю, в нашому слов'янському світі це все давно зрозуміло. Що робить Захід відносно нашої війни? Тобто, з одного боку, треба дякувати Володимиру Зеленському, до речі, чому так думає Захід. Тому що саме Володимир Зеленський все зробив для того, щоб Захід нас сприймав і нашу війну як протистояння Великого Радянського Союзу і Малого Радянського Союзу. Тобто ми звинувачуємо Захід в тому, що Захід дивиться якось не так на нашу війну. А ми тут, типу, ні до чого. Тобто мене дістає цей інфантилізм, чесно я вам кажу. Ми якраз тут до чого? Тому що саме ми зробили з України УРСР. Ми, а не Трамп. Розумієте? Трампу можна багато чого пред'явити. Я не є його прямо сильною прихильницею. Я взагалі більше зла в демократію. Мені просто подобається, так би мовити, демократична ідея, а не конкретно лідер демократів у США. Тобто не плутайте з цим. Тобто я не трампіст і не байденіст, я демократ. Я, так би мовити, за політичну ідею, а не за конкретного лідера. Тим не менше, ми неправильно сформулювали ідею, це раз. Але від цієї ідеї відштовхується Захід, це два. Але ж можна обіграти все по-інакшому, якщо чесно. На початку війни була класна ідея, в мене щось руки до неї не дійшли, давайте я її проговорю. Тим, що російсько-українська війна, вона, з одного боку, вона архаїчна. Я ж не дарма так би вводжу термін імперія відносно Росії. Це ж робиться не дарма. Тобто, щоб було більше зрозуміло нашому західному глядачу, якщо він раптом в мене десь там завалявся, то протистояння Росії та України можна порівняти з протистоянням Англії та Шотландії. Тобто, це от саме ця війна, це коли імперія безпосередньо близько біля країни, яку вона захоплює. Тому думати про те, що ця війна отак от прямо легко розв'яжеться, ні. Тому я і не кажу, що у Трампа це якось вийде. У нього це від початку не вийде, тому що він не розуміє суті війни. І йому наша сторона не доносить цього всього.
Тобто, уявіть собі, якби ви попросили Роберта Брюса, хоча наш Володимир Зеленський ще той Роберт Брюс, треба сказати. Але, знову ж таки, треба зауважити, що шотландці також довго шнурувалися, поки народили Роберта Брюса. Тобто, проблема з британцями в них була задовго навіть до Вільяма Волоса, і тим більше до Роберта Брюса, ви не переживайте. Тобто, там у них були довгі відносини. Тим не менше, безпосередньо, перш ніж британці, англійці на той час, зіштовхнулися з шотландцями, британці мали тривалий народний опір. І, до речі, що єднає Україну та Шотландію, тобто в Україні також чимало різних, не кланів, це вже не клани, але, так би мовити, різних оцих всіх ідейних політичних груп, тобто це Україна зберегла. У нас, говорять, там, де 2 українця, там 3 гетьмана, знаєте. І ця сама ситуація була в середньовічній Шотландії. Точно така сама. Це вже якщо ми порівнюємо безпосередньо природу війни. А то, так би мовити, імперія та повстанці в цьому випадку, також корелюються, але вони там немає такої більш чіткої зв'язки. Тим не менше. Що важливо пам'ятати? Що мало того, що Шотландія довго шнурувалася, ви ж не забувайте про те, що, я все хочу сказати, Британія, Англія середньовічна тодішня, вона все ж таки була більш наближена до світових ресурсів тодішніх. Шотландія була десь, так би мовити, на отшибі, грубо кажучи. На півночі вона просто була, і торгові шляхи до неї не доходили. У випадку Росії та України все набагато цікавіше, тому що на отшибі якраз знаходиться Росія. Росія якраз відносно України північніше. Як так вийшло, що все зав'язано на Росії зараз? Дуже просто. Росія цілеспрямовано, так би мовити, напрацьовувала свій статус за рахунок України. В результаті було чимало війн та протистоянь, в яких слово Росії важило більше, ніж слово України. Це також варто зазначити. Але разом з цим я буду першою людиною, яка буде проти політики жертви. Чесно. От після війни скільки завгодно, але тільки не під час війни. Чесно. З одного боку ми маємо, звісно, пам'ятати, але не треба переносити політику жертви в політичне поле. Ми маємо сказати, що так, Україна довго була під ковпаком Росії, і так безпосередньо це все правильно. Тобто Росія активно викачувала ресурси з України, активно користувалася політичним та культурним надбанням України. Тобто всіляко асимілювала українців, там довга історія. Може, колись я повернуся все ж таки до історичних роликів, бо я за ними також сумую, але зараз я хочу допомогти в політичному плані. Тож, це вкрай тривала та екзистенційна війна. Вона не закінчиться, як я кажу, отак от, легко та просто. Не закінчуються такі речі легко та просто. Можете згадати Махатму Ганді. Чому він Ганді? Чому ми його так згадуємо? Чому ми згадуємо Роберта Брюса, короля Шотландії? Та тому, що ці люди вигребли свою країну з пащі лева. Вони буквально порвали леву глотку і все ж таки витягнули голову і всю свою країну. Вони зробили величезний подвиг, за що ми їх шануємо. Розумієте? Вони в цьому плані великі люди. І зараз трагедія України в тому, що образ великої людини у нас взяв тупенький балабол. А я нагадую, що це політика. Тут ваш розум і його відсутність видно за 200 кілометрів. Політика – це гра самих розумних, а не самих тупоголових. Даруйте вже за прямоту. І про те, що наші тупоголові, так би мовити, дивують нас,
щораз краще, я поговорю в наступному ролику. Тим не менше. І це тільки, так би мовити, позиція США на рівні культурного сприйняття. Це те, що ми не говорили з точки зору культурного просування. Хоча якраз ця тема важлива, і одна світла думка, як я казала, вона все ж таки пробігала. Тим не менше. Ми прозівали культурне сприйняття, ми прозівали, якщо чесно, і політичне сприйняття. Тобто ми не прийняли ленд-ліз. Давайте я вам ще раз покажу цю статтю. Ленд-ліз пропонував ще Байден. Тобто я знаю, що республіканці також вимагали. Але справа в тому, що Байден також пропонував. Відмовилися ми, українці. Точніше, не ми, українці, а Володимир Олександрович відмовився. Від імені всіх українців. Потужний він наш лідер. От таке буває, коли ви ставите президентом повного ідіота. Тим не менше, ми безпосередньо не дали взагалі нічого Штатам. Навіть забрали в них. Ми настільки забрали у Штатів, що повз мене пробігала стаття, що уже Трамп хоче, так би мовити, ну, як мінімум, поставити пеню Зеленському, або принаймні якийсь відсоток. Тобто йому сильно не подобається те, що Зеленський гребе гроші лопатою зі США, і йому за це нічого не буває. Він думає і про це. Тобто, що ми маємо зрозуміти, що безкоштовний сир закінчився. Тобто, як тільки Трамп прийде до влади офіційно, труба буде Володимиру Олександровичу повна. Тому що Трамп цього терпіти не буде. Чесно. Але, що іще, так би мовити, може зробити Трамп? Якщо чесно, попри те, що він така важлива фігура, він насправді мало що може зробити. Я ж кажу, попри те, що він не розуміє всю природу нашої війни. Тобто оця його теза, вона популістична, що можна закінчити війну за 24 години. Не може він закінчити цю війну за 24 години, тому що він не розуміє, а чого вона почалася взагалі-то. В чому сир-бор? Через що йде така п'янка-гулянка? Він цього не розуміє. Якщо він не розуміє, значить він не впливає. Тому я оцінюю можливості Трампа по зупиненню війни вкрай низькі. Максимум, що він зробить, це він призупинить бойові дії. Буквально призупинить, а не зупинить. Далі. Давайте ще покружляємо, так би мовити, наше коло. Володимир Путін. Ну, з ним якраз все зрозуміло. Думаю, прямо всім. Він буде стояти на своєму. Це зрозуміло. Знову ж таки, треба поклонитися в ноги Володимиру Зеленському. Він зробив все, що міг, щоб підіграти Путіну. От якщо він хоче пошукати ворогів народу, то нехай в дзеркало подивиться. Тому що так підмазати Путіну, як він це зробив, це треба просто вміти. Путін, звісно, не відмовиться від своїх амбіцій, коли наша армія відступає через те, що Володимир Зеленський зробив все, так би мовити, від нього залежне, щоб наша армія взагалі являла собою жалку подобу. Тобто Володимир Зеленський запоров буквально все. Він своїм недолугим командуванням, якому слова не скажи, повністю, так би мовити, обнулив мобілізацію. Тобто він так і не застосував мобілізацію. Чому це людей хапають? І чому потрібна ТЦК? Та тому що мобілізація як така, вона не проводиться безпосередньо грамотно. Це просто йде поза процедурою, якщо чесно. Плюс держава має застосувати ресурси певні. Ну, як мінімум, фінансові ресурси. А є ще адміністративні, судові, там чимало є ресурсів. Вони цього всього не знали, не вчили, їм це не треба. Вони політики нового зразка. Розумієте?
І поки вони оце піаряться і роблять мильну бульбашку, ми програємо, звісно. Тим не менш. Давайте перейдемо до Володимира Зеленського, тим більше, що я про нього і так вже почала говорити. Він, як я казала, запоров все, що міг. Тобто, от вся ситуація на фронті – це його недолуге командування. Це його узурпація влади. Це те, що він не може витягнути посаду президента, хоч піариться, як не знаю хто. Він не розуміє, що це політика, а тут його піар взагалі ролі не грає. Він може піаритися тоді, коли він щось собою являє. А це не розуміє Володимир Зеленський. Він не розуміє, що оцей весь шум-гам на початку війни – це взагалі не його заслуга. Взагалі не його. Так, безпосередньо це страждання українського народу, так, безпосередньо. Тобто в країні трагедія, а в когось совісті немає. Притом ми піаримося на перших шпальтах. І замість того, щоб ми пропіарилися і щось при цьому зробили, то ні. І при цьому ми, так би мовити, тиснемо на інформаційне поле. Тому що слова не скажи нашому Володимиру Олександровичу. Розкажу на наступному ролику. Тим не менше, це все сприяє тому, що фронт обвалюється. Звісно, у нас є ще такий фактор перемовин. Давайте я скажу два слова, я не буду сильно там заглиблюватись. Тому що там були танці на граблях. Мені особливо сподобалося те, що Трамп пропонував Путіну, так би мовити, зняти з нього санкції. Я взагалі подумала, що це типу смайлик треба поставити, да? Ну, по-перше, Путін це чув. Тобто я взагалі в шоці була. Путін це чув, по-перше, що в першу каденцію Трампа. І нічого. Тобто, якщо Трамп це правда говорив Путіну, тобто виходить, що Трамп також погано розуміє ситуацію, навіть з Володимиром Путіним треба розуміти. Не те, що з Володимиром Зеленським. Хоча він вже був один раз президент. Будете ви мені, трампісти, розказувати, який хороший Трамп. Судячи з цієї статті, що я побачила, Трамп взагалі не в'їхав в українсько-російські відносини досі. Так що ви не переживайте, не ви одні не в'їхали. У нас є ще Трамп, який також не в'їхав, ви не переживайте. Тобто ситуація програється другий раз, а ми як були, так би мовити, не дуже тямущі, так і лишаємося. І це стосується як нас, української сторони, так безпосередньо інтелектуальних потуг Трампа на другому строці президента. Класна ситуація, не знаходите? По-перше, повторююся вже втретє, що Путін чув цю розмову. Навіть я це пам'ятаю. Трамп зняв з нього санкції. Спершу. Не зняв. Ви думаєте, він вдруге з нього зніметь? Звісно, що ні. Він не зніметь, тому що зняття санкцій – це процедура. Розумієте? Це не те саме, що думають наші трампісти, що Трамп отак вирішить, так би мовити, і все там зніметь, рукою махне, мир настане в Україні, другою рукою махне технології, підуть вверх. Ну, люди, я також люблю фантастику. Не зробить це все Трамп, чесно я вам кажу. Ви просто ведетеся на того самого піарника, тільки в профіль. Да, я розумію, що Трамп порівняно з Зеленським більш грамотний піарник, але він піарник, він популіст. Він також має слабкі політичні потуги, якщо чесно. Так що сильно там захоплюватися Трампом я б не стала, але то в іншому ролику. Тим не менше, безпосередньо, Трамп намагається, знову ж таки, врегулювати конфлікт. Він намагається там підлизатися до Путіна, наші в цей час кричать: ах ти, зараза така, зрада, народ. Однозначно, потім, видно, пройшли перемовини, все ж таки зрозуміло, що з Путіним не домовляться, ну, звісно. Тим не менше,
З Зеленським, якщо чесно, також не домовляться, ви не переживайте. Тобто, ви розумієте, це отака формула. Тобто, у нас є трикутник з усіма 3 тупими кутами. Розумієте? Якщо він такий є в природі, от уявіть собі такий трикутник з 3 тупими кутами. І це просто, я не знаю, тобто миру в цій ситуації взагалі добитися, ну якщо раптом все ж таки вирулять, то це буде отак от. Тому що це просто буде неймовірна ситуація. Тому що наш Володимир Зеленський, він же ж також людина особо розумна, так би мовити. Да, у нього є інтелект великий, для ясільної групи те, що треба. В політику з таким інтелектом краще не лізти. І що він робить? Він ж каже народу, що я ж не дарма піарився. Він умний, він умний, ви не подумайте. Да. Він каже народу, що він не дарма піарився, що все має бути згідно його плану, і оце він тільки нещодавно почав, так би мовити, рухатися вниз. Хоча з того, як прогрівалося наше українське інформаційне поле, можна зрозуміти, що він насправді давно хотів зіскочити з цієї всієї ситуації, якщо чесно. Просто не дозволяла ситуація, тобто у нас був довгий прогрів, тобто мир в обмін на території, довго народу по вухам їздили, молодці всі, хто приймав участь, ви правильним шляхом ідете, товариші. Тобто ми на словах зарані погоджуємося на те, що ми згодні на мир в обмін на території, але Володимир Зеленський підкидає, так би мовити, фішку, що взагалі-то нам потрібне НАТО. Ще одне чудо-юдо, яке взагалі не розуміє безпосередньо, як працюють державні системи. А НАТО – це взагалі-то наддержавна система. Я казала про санкції з РФ. Ну от зараз та саме буде історія тільки в профіль, тільки з НАТО для України. Забудьте про НАТО для України. Тим більше, що Володимир Зеленський хитра дубка каже, що а давайте ви зробите запрошення до НАТО. Я навіть не знаю, чи є така процедура безпосередньо. Ну вона якщо є, то напевно НАТО як колегіальний орган може запросити країну безпосередньо з таким хорошим статусом, знаєте, з хорошими військовими силами, в яких все гаразд. Ну, тобто є чимало країн, яких запрошували до НАТО, але вони не хотіли безпосередньо. А потім прийшла Росія, і вони різко захотіли. Тим не менше. Тобто запрошення до НАТО, виходячи з попередньої тези, треба ще заслужити. Воно не дається безпосередньо, як не знаю хто, як милостиня. Його треба заслужити. Треба дійти своїм розумом до такої висоти, щоб зрозуміти, як працює твоя армія. А потім, як Зеленський воює, відразу видно, що він знає, як працює наша армія. Розумієте, це зараз була сильна іронія. Тобто він не може навести лад у своїй країні, а хоче, щоб його країну запросили в НАТО. Він думає, в НАТО сидять глухі, сліпі, я не знаю, люди, які перший раз в політиці чи що. Вони не розуміють, як працюють військові системи і політичні системи. Тобто я взагалі не розумію ці всі розмови про запрошення України до НАТО. Я не розумію, а чого НАТО має запрошувати Україну? Україна, так би мовити, відповідає вимогам НАТО 1, 2, 5, 10. Ні, звісно. Вон наші міни можуть розказати про те, як ми готові до НАТО. Ну, тобто у нас тирінг безпосередньо і схематоз в країні поставлені нормально. Але ця система не може генерувати якісні продукти, про що кажуть наші міни. Розумієте? Ми не можемо забезпечити наших солдат мінами, тому що для цього треба, ну, як мінімум, знати, як працює міна.
А з того, що я читала про наші міни, це те, що люди банально напартачили. Люди, видно, вирішили схитрити. Тобто, як працює система, як зробити систему якісно, у людей, певно, навіть і задача не стояла. Судячи зі статей, тих відео, що я передивилася. Розумієте? В людей навіть задача не стояла зробити свій продукт якісно. Це раз. І в других людей задача не стояла перевірити ці міни перед масовим випуском. Або принаймні перевіряти партії. Ну, є ще такий вид контролю. Там, наприклад, одна партія бракована, все ми віддаємо в брак, там, мов, перероблюйте. І держава ж має слідкувати за якістю також. Тобто, у нас цілий блок державних систем випадає. Чого він випадає? Та тому що в політиці ми не тямимо. Народ також не розуміє, що політик – це не красота наша ясна. Що треба його якось перевіряти, цього політика. Бажано вже на підльоті. І навіть коли він там стає на певну посаду, йому можна і треба задавати всілякі пакосні питання. Вітання, журналісти. Ну, тобто ми вже відійшли, звісно, від цієї веселої історії. Але, тим не менше, у нас гомо-совєтіковський союз іще нормально стоїть. Тобто ми чогось вважаємо, що якщо Володимир Зеленський у нас така красота, то не можна задавати йому пакосні питання. Він узурпував владу. Що значить не можна задавати йому питання? Він не може прослідкувати якість мін. Він не може потурбуватися про своїх солдат, я вже мовчу про громадян. Розумієте? Також була історія з переселенцями. А чого це люди повертаються на окуповані території? Та тому що у нас не працює державна система, якщо в двох словах. І люди, в принципі, правильно лаються на цю тему. Да, не працює у нас державна система. Але і це нікого не хвилює. Тобто, у нас іде реакція тільки тоді, коли рак на горі свисне. А до того, як рак на горі засвистів. Ви чого ганяєте рака туди-сюди нагору? Розумієте? Може, рак втомився, як мінімум. Він маленький, йому нагору далеко повсти. Це що за дитячий садочок? Тобто, це можна назвати грубим словом розпиздяйство, даруйте. Притом тотальне. Одні розпиздяї сидять наверху, інші розпиздяїться, коментують, а треті, так би мовити, вухами хлопають і ні чорта не розуміють. А потім від дурної голови страждають чиїсь руки, ноги. Це просто неймовірна ситуація. І ми програємо через це. Через те, що у нас відсутність контролю якраз нормальна система. Але я відволіклася, я казала, що тема буде матюклива. Безпосередньо. До чого ми можемо прийти? Прийти ми можемо до того, що безпосередньо Володимир Зеленський в цьому трикутнику з 3 тупими кутами, він безпосередньо самий слабкий гравець. Він на самий тупіший кут у цьому трикутнику з 3 тупими кутами. І звісно, що на ньому відіграються. На нього може тиснути Трамп, на нього може тиснути Путін. Чого ви очікуєте від Зеленського, що він до чогось там домовиться, я не розумію. Тобто він зараз буде поступово відкочуватись. Не дивлячись на те, що Росія, здавалось би, також не в кращому стані, але стан політики Володимира Зеленського куди гірший насправді. Тим не менше. На цьому в мене все. Поки що, здається, я про все поговорила. Бо я роблю паузу, а потім безпосередньо накидаю на відео все, що почула, побачила. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримайте мене, підтримайте мій YouTube канал, підтримайте ЗСУ. Обов'язково люблю, цілую, бувайте. Па-па!